Це жителі села Гніздичне з Баразького району. Вони привезли до Тернопільської єпархії прохання про прийом їхньої парафії до складу Православної церкви України. І список людей, які виявили бажання перейти до Православної церкви України. Таких парафіян, каже один із них Петро Кордупель, 520. Це 80% від загальної кількості членів релігійної громади. Після того, як серед парафіян провели опитування, в селі 13 січня зробили збори. На третю годину зібралося більшість села, рішили і постановили, що село переходить на Православну церкву України. 83 чоловіки було за Українську Православну церкву, а 27 проти. Житель села Гніздичне Віталій Коцюба був дзвонарем і церковним старостою храму Преображення Господнього, якому 184 роки. Каже, парафіяни пропонували настоятелю Степану Балану, який править там близько 7 років, перейти до Православної церкви України разом з громадою. Говорили, пропонували йому, щоб він переходив, йому і навіть посади гарні пропонували тут, але він відмовився. І до сих пор просимо його, а він не хоче. Телефоном настоятель храму у Гніздичному отець Степан Балан нам сказав, що до Православної церкви України не переходитиме. На зборах парафіяльних нашої громади в селі Гніздичному засвідчили свою вірність Українській Православній церкві представительство митрополита Онуфрія, митрополита Серія Тернопільського, і попросили мене також бути з ними, бути вірними церкві і зберігати ту віру наших батьків і не йти в ніякі новостворені угрупування. Житель Гніздичного Віталій Коцюба каже, з 14 січня у храмі Преображення Господнього на прохання парафіян богослужіння здійснює з Баразький благочинний Православної церкви України отець Іван Лесик, який також був на зборах 13 січня. Запрошений священник звертався до священника, який там був, просили, щоб він перейшов разом з громадою, на ще, що він сказав, що він не перейде. Тому і я від 14 січня там служу в цьому храмі. Ми гарно знайшли порозуміння. Як повідомив архієпископ Тернопільської і Кременецької Православної церкви України Нестор, якщо попередній настоятель храму не погодиться перейти до Православної церкви України, цій громаді призначать іншого священика. На цих кадрах владика Нестор підписує указ про приєднання Гніздичної парафії церкви Преображення Господнього до Православної церкви України. Такий офіційний момент, я хочу вам вручити цей указ, те, що громада вже ваша офіційно приймається в Українську церкву. Архієпископ Нестор каже, юридична релігійна громада Гніздичного до Православної церкви України перейде після того, як виготовить і затвердить в обласній адміністрації новий статут. Підписати цей документ владика Нестор зможе, коли Тернопільська єпархія отримає свій статут у складі Православної церкви України. Ми чекаємо в найближчі тижні отримати вже на руки статут, і тоді Тернопільська єпархія, яка раніше належала до Київського патріархату, стоїть Тернопільською єпархією Церкви України, і відповідно ці громади, які на сьогодні переходять, я вже буду мати можливість їм підписувати статут про те, що вони приймаються Православною Церквою України. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини.